Слушайте ток-шоу «Радио Крым Реалии» на средних волнах на частоте 549 АМ. Каждый будний день в 8:35 и в 13:10. А также на 105,9 FM круглосуточно. Крымчане имеют право знать. Радио Крым Реалии в эфире. Меня зовут Павел Новиков. Вы можете звонить нам, уважаемые крымчане, по телефону 8 800 10 06 926. Еще раз напоминаю номер 8 800 10 06 926. Звонки сюда бесплатные для крымчан. Номер телефона для жителей материковой части Украины 044 490 2905. Есть еще трансляции в Фейсбуке и Ютубе, соответственно. Там можно оставлять свои комментарии. Самые интересные я зачитаю. Мы переходим к следующей теме. Вопрос языковой политики, который постоянно поднимает Российская Федерация. Российская Федерация обвиняет Украину уже много лет в нарушении прав так называемых русскоговорящих. Вот, собственно, вот эти все детали будем с вами в том числе обсуждать, но сначала сюжет, который подготовили мои коллеги. Крым в центре внимания. Вечірнє засідання Верховної Ради закрито! С криком, дракой и блокированием трибуны. Так, летом 2012-го в Верховной Раде происходило голосование за закон об основах государственной языковой политики. Его инициаторами выступили депутаты от партии регионов Вадим Колесниченко и Сергей Кивалов. Закон рассматривал понятие региональных языков, то есть языков, которые считают родным более 10% жителей региона. В пределах этой территории региональный язык мог употребляться на том же уровне, что и государственный, в том числе в делопроизводстве. Колесниченко, выступая с трибуны Верховной Рады, утверждал, авторы закона ратуют за права национальных меньшинств, которые действующее законодательство ущемляет. В Украине существует более 80 законов, запрещающих использование любого другого языка, кроме украинского. Упаси Господи, если эти национал-фашисты придут к власти, они будут вешать каждого второго. Несмотря на массовые акции протеста активистов, 5 июня депутаты Верховной Рады поддержали законопроект с третьей попытки. 4 июля спикер Верховной Рады Владимир Литвин потребовал рассмотреть его заявление об отставке. Причиной он назвал тот самый языковой закон. Розвели насамперед мене, але за великим рахунком розвели Україну, розвели народ. І я думаю, що ці плоди оцього розводу ми ще будемо пожинати. За таких обставин я прошу вас заспокоїтись. За таких обставин, шановні колеги, я прошу розглянути питання і прийняти рішення про мою відставку. Ви внесли вже проект закону. Я дякую вам, шановні колеги, я дякую. Однако в отставку Литвин не ушел, а 31 июля подписал скандальный закон, ссылаясь на безысходность ситуации. В августе 2012-го закон Кивалова-Колесниченко вступил в действие. 24 февраля 2014-го, после побега из страны президента Виктора Януковича, Верховная Рада проголосовала за отмену закона. Это дало повод властям Крыма заявить о притеснениях прав русскоязычного населения. Однако исполняющий обязанности президента Украины Александр Турчинов отказался подписывать решение парламента. Крым в центре внимания. Итак, вопросы государственного и не только государственного языка, постоянные угрозы или, там, скажем, критика со стороны Российской Федерации в сторону украинского языкового законодательства. Да и, собственно, тема достаточно актуальна сейчас. Обсуждать это будем с нашим гостем в студии. У нас Тарас Шамайда, координатор движения «Простір свободы». Здравствуйте. Доброго ранку. Вот самый первый вопрос к вам. Скажите, вот я помню времена 4-летней давности, рассказ про то, как на территории Крыма будет работать 3 государственных языка, русский, украинский и крымско-татарский, да, вот эти все обещания, ну и в конце концов, что мы видим по результату? Украинских школ практически нет, то есть они все закрылись, да, осталось... Их закрыли. Их закрыли, да. Государственный крымско-татарский в Крыму я пока, из общения с крымскими коллегами и друзьями я этого тоже не встречал. Тем не менее, Россия все равно критикует украинскую версию закона о языках. Зачем они это делают? Росія критикує не просто нашу мовну політику. Росія фактично публічно відмовляє нам в праві на існування як народу, як державі. Остання прес-конференція російського диктатора Путіна про що?
про те, що якась Росія, Советский Союз же был Россией, и мы, как Россия, утратили в 91 году стільки ж там територій, ВВП і населення. Тобто Україну, Естонію, Грузію, всі нації Радянського Союзу приписують автоматично до Росії і, по суті, відмовляють нам в праві на незалежне існування. І вся риторика, яка йде від часу окупації Криму і вторгнення Росії на Донбас, риторика про так званий «один народ», це риторика, це, по суті, копіювання гітлерівської риторики свого часу. І так само тема мови, яка штучно прив'язується, ну, ви ж розумієте самі абсурдність звинувачень. Ми зараз з вами сидимо в студії в Києві, ви говорите російською мовою, йдуть російськомовні новини, і так було завжди, і Україна завжди була, є і буде демократичною державою. А уявити таке в Росії неможливо, чи в окупованому Криму. Ну, то есть, да, ми в основному білінгвістичні. Правда, факти, вони спростовують риторику Путіна, яка, повторюю, вона нагадує гітлерівську риторику, коли Гітлер окуповував Судети, коли Гітлер нападав на Польщу через Гданськ, де нібито утискаються права німецькомовного населення. Нічого нового тут немає. І так само є абсурдним, звичайно, звинувачення 2014 року, абсолютно штучно, що нібито в Криму будуть утискатися, чи десь ще будуть утискатися права людей на використання рідної мови. Ми знаємо чудово, що агресія в Крим готувалася багато місяців, а навіть років. Харківські угоди 10-го року були частиною підготовки цієї агресії. Інформаційна війна, яка велася щонайменше з 2008-2009 року, тобто це вже така практична підготовка, ми знаємо, починаючи від там рекогносцировки на місцевості в Криму, яку проводив Чорноморський флот і російські сили, до створення там агентурної мережі для дестабілізації ситуації і до просто масованої пропаганди через контрольовані телеканали, коли 5 років в Україні щодня через проросійські канали крутилися фільми про руську і совєтську армію-освободительницю, так? Тобто це ж все була явна підготовка до агресії, а з 13-го року це було вже просто не приховано. Концентрація військових сил і, звичайно, що... І навіть, якщо говорити про останні дні Майдану, то ми знаємо, що навіть на російській медалі самі злочинці, вони самі розписалися в тому, що агресію вони почали з 20 лютого, коли ще убивали людей Небесну Сотню на Інститутській. Уже в цей же день, 20 лютого, російські да, кстати, именно війська... эта дата отчеканена на медалях, безумовно, на которых написано «За возвращение 20 Крима». лютого вже повним ходом йшла спецоперація. По-перше, це під виглядом цивільних російські військові діли. По-друге, військові, в тому числі з технікою, вже перетинали межі там, міста Севастополя і дозволених місць дислокації і почали агресію на решту Криму. Тому тут, якби, я думаю, давно історія і факти спростувала одну із багатьох цих путінських побрехенек. Хорошо, кстати, о пропаганде. Я помню результаты социсследований, за много лет я их просматривал, и там вот одно дело, когда людей спрашивают, какой язык должен быть там государственным, один или их несколько, разное было отношение к этому самому закону Кивалова-Колесниченко, но сам вопрос государственного языка или нескольких государственных языков, он никогда не входил даже в десятку приоритетов для украинских граждан. Причем так было и в середине 2000-х, и в начале десятых, и в середине десятых, вот совсем там недавнее исследование. То есть сам по себе вопрос языка для граждан Украины не является приоритетным. Зачем тогда его поднимают? Это просто такая безопасная, я не знаю, удобная пиаровская тема? Вы маєте на увазі, який час піднімають? Вот Россия постоянно говорит, что в Украине кого-то притесняют, хотя вопрос языка никогда не входил даже в десятку приоритетов. У всех нормальных людей, как и в любой, кстати, стране, на первом месте семья, здоровье, дети, я не знаю, работа, быт, ну точно... Можна сказати, що для частини людей, звичайно, питання національної ідентичності важливе, і в Криму в тому числі. Це така чутлива тема, хоча вона, можливо, дійсно і не пріоритетна, але вона емоційно близька, так? Тому що, наприклад, Washington Post, видання в минулому році опублікувало дослідження, яке проведено в 15 країнах, де людей запитували, це країни Європи, Азії, Америки, де людей запитували, що є головним в вашій ідентичності. Релігія, мова, там, громадянство, територія проживання. В усіх країнах з великою перевагою мова. Люди назвали, що мова, навіть в англомовних країнах, як США, наприклад,
чи Великобританії, а тим більше в країнах таких, як Японія, там Італія, люди визначають мову як основу своєї ідентичності. Тому, насправді, війна між імперіями, які хочуть знищити мови народів, які вони завойовують, і мовою тих держав, які хочуть навпаки здобути незалежність, ця боротьба, вона природня, так? Тому що зі знищення мови починається знищення державності. І насправді історія Криму, вона показує, як в давні часи, скажімо, в часи там Російської імперії, що робилося. Тобто Крим русифікувався цілеспрямовано різними методами від запровадження російської мови і витіснення кримсько-татарської, скажімо, мови, витіснення мов тих народів, які жили, багато народів, які жили в Криму, аж до депортації і до зміни етнічного складу. По суті, звідки взявся ось цей суцільно-рускоязичний Крим? Він сформувався в 20 сторіччі після різанини, коли десятки тисяч людей були просто вбиті, а сотні тисяч втекли в 1920 році при більшовицькій окупації. Потім 44-й рік депортація, всі ці репресії сталінської доби. Ми знаємо, що, скажімо, чверть населення Криму на момент там проголошення незалежності вже були українці, так? Значна частина повернулася кримських татар в Крим. Проте ми знаємо, що навіть в роки незалежності проводилася політика русифікації, користуючись інструментом автономії, причому автономії не національної кримсько-татарської автономії, а автономії, яка створена була за рішенням, ми пам'ятаємо, Політбюро ЦК КПСС в 1991 році, коли Україні підсунули перед проголошенням незалежності, розуміючи, що республіки набувають через суверенітету, підсунули оцю міну, так само, як Молдові підсунули Придністров'я, як сунули іншим республікам ці міни. По суті, Крим із області перетворили не в кримсько-татарську автономію, що могло би розглядатися як відновлення історичної справедливості, а перетворили в територіальну автономію, де почали нав'язувати руський мір. І, по суті, користуючись цим, ми знаємо і 94-й рік, ми пам'ятаємо товариша Мішкова, так, і весь цей повністю з Москви завезену команду, яка намагалася відколоти Крим. Ми пам'ятаємо і багато інших провокацій, і я особисто, як людина, яка в 90-х роках і в 2000-х багато допомагала українським школам в Криму, скажімо, намагалися там передавати і книги, якесь обладнання. Я добре знаю ситуацію і пам'ятаю, як навіть ця от влада автономії, вона перешкоджала реалізації права українців вчитися українською мовою в Криму. Коли, наприклад, в тому ж Бахчисараї, де жив потім один з лідерів Євромайдану, кримського Андрій Щекун, так, і вони збирали по 200 заяв, наприклад, дітей, для того, щоб їм відкрили українську школу. 200 живих заяв. І роками ця школа не відкривалася на території української держави. І ми знаємо, що навіть на момент агресії лише 10% приблизно школярів навчалися в Криму українською мовою. Причому доходило до того, що в Сімферопольській гімназії, ви знаєте, це був дуже престижний заклад, українська гімназія в Сімферополі, яка зараз також погромлена, по суті, переведена на російську мову зараз окупантами. Але в Сімферопольській гімназії черги для того, щоб віддати в цю українську гімназію єдину україномовну на весь Сімферополь, так, черги з ночі займалися, так, щоб встигнути першими віддати дітей, бо не буде місць. Така була штучні перепони створювалися оцією, скажімо, прямо проросійською вже на той час владою автономії для людей, для самих кримчан. І, на мою думку, саме це є одною з проблем, те, що за 25 років незалежності Україна не забезпечила цілісної, скажімо, мовно-інформаційної, мовно-культурної політики в Криму, яка би не порушувала прав жодних меншин, яка би могла гармонійно розвивати і дозволяти користуватися і російською мовою в Криму, і, безумовно, кримсько-татарською, але яка би наповнила Крим, як частину території України, українською мовою, українським контентом. Смотрите, вопрос. А после аннексии, по вашим данным, есть ли потребность на изучение в Крыму украинского языка? А як ви думаєте, куди ділися чверть українців, які живуть в Криму, чверть населення, так? Активісти, звичайно, люди, які відверто виступали проти окупації, вони змушені були, звичайно, виїхати, рятуючись від репресій, але це ми говоримо про
там 30-40 тисяч найактивніших людей, решта залишилися в Криму. Ми знаємо, що відбувається з церквами Київського патріархату, де православні українці потерпають від тиску. Ми знаємо, що за роки окупації в багато разів, там, я не пам'ятаю, 4-5 разів зменшилося число цих приходів, тому що влада просто відбирає ці храми і їх або закриває, або передає Московському патріархату. Вот, кстати, про потребность, если можно, сделайте паузу. Олега Хредько у нас на связи, аналитик Центра гражданского просвещения Альменда. К вам тот же вопрос, Олег, здравствуйте. Есть ли запрос на изучение украинского языка в Крыму? Как этот запрос может быть реализован? Ну и сразу понятно, что вдогонку, достаточно ли делает, например, Украина для того, чтобы это было возможно сейчас? Ну, давайте рассмотрим все по порядку. Первое. Официально Россия предоставляет вроде бы все возможности для изучения украинского языка. Но, как всегда, еще с советского времени идет политика двойных стандартов. А если взять даже сайт Министерства образования, то там показано громадное количество, хотя интересно, там манипуляция по поводу количества с прошлым годом. Подается где-то около 12-13 тысяч, которые изучают украинский язык. Я удивляюсь, почему так мало. Почему не 40 тысяч, не 50 тысяч? В связи с тем, что подается информация о том, что это изучается во внеурочное время. Вы можете проконтролировать это? Вы можете посмотреть? Нет, не можете. Это раз. Второе, контент. Что говорят на этих языках? Я прошу прощения, но по-русски говорить, что это людоеды с Украины, або на украинской мове казати, что это людожеры, от этого ничего не изменится. Второй вопрос. Есть ли необходимость в изучении языка среди крымчан? Да, есть. Почему? Здесь начинает действовать очень много принципов. Первое. Во-первых, украинский язык становится языком сопротивления. То есть при этом этот язык сопротивления, который появляется уже не только именно в тех активных украинцев, которые там остались, но и обыкновенных людей, которых, я прошу прощения за такое слово, вот эта вот русскость уже достала. Обыкновенные бытовые проблемы и способ сопротивления, даже элементарно, это украинский язык, когда приезжим, не только туристам, но и обыкновенным, начинают отвечать на украинском языке. Когда молодежь начинает общаться на украинском языке. Это форма сопротивления. Следующий вариант о том, почему он необходим, это возможность присоединиться к Европе. Да, элементарно, возможность присоединиться к Европе. Почему? Потому что обучение в Крыму закрывают крымчан прямо там. Обучение в российских вузах. Сейчас уже сама Россия ставит преграды. В прошлом году они уже отменили даже бесплатную квоту. И количество студентов, которые из Крыма попытались поехать в Россию, оно не только уменьшается, оно катастрофически. Они просто бегут из России, потому что само отношение россиян к крымчанам очень относительно. А Украина предоставляет возможность не только обучения самой Украине, но и возможность выехать в Европу. Ну, то есть это получаем тогда три важных элемента. Первое, украинский язык как способ сопротивления и как способ объединения своих. Вторая часть, это возможность обучения в украинских вузах, где обучение на украинском языке и, соответственно, более широкие границы, что для молодежи важно. Я правильно понял? Вот эти три основных фактора. Да. То есть то, что у нас это есть. Что же делает Украина для этого? Ну, первое, я считаю, она делает недостаточно то, что у нас есть. Во-первых, отсутствует даже сама слово пропаганда, хотя у нас существует целое министерство пропаганды, ну, так называемое Министерство информации. Но информация, опять же, доходит куда? В Крым очень мало, потому что нет специализированных программ, которые бы существовали. Почему, например, очень прекрасные есть программы на Крым Реалии, которые рассказывают о языках и все остальное, но их нужно популяризировать. Да, сейчас появилось громадное количество дистанционных курсов. Это там Прометеус, многие другие. Опять же, вы вспоминали здесь Андрея Щекуна, которые еще в 2014 году уже начали создавать дистанционное образование. Но это необходимый контент, который наполняет. И вместе с тем мы не знаем, почему не заводится туда, опять же, финансирование, не помогается о проведении тех же недельных школ, каких-то дополнительных школ, которые бы могли бы изучать надомного обучения, которое возможно для этого обучения. Но
Ну, то есть заводить финансовые ресурсы на территории оккупированного полуострова для того, чтобы там, соответственно, решать вопрос языка. Спасибо большое. Олег Охредько, аналитик Центра гражданского просвещения Альменда, был с нами на связи. А я напоминаю нашим радиослушателям, у нас в студии сейчас Тарас Шамайда, координатор движения «Простір свободы». Вот обсуждаем ваша версия, почему недостаточно делается, если вы согласны с тем, что делается недостаточно. Перш за все, я підтримую, для чого важливо вивчати українську мову в Криму. Ну, крім того, просто важливо знати її для того, щоб сприймати інформацію, читати ресурси, дивитися різні матеріали, тому що інтернет залишається головним джерелом, головним каналом отримання інформації з материкової України зараз. І, безумовно, люди, які володіють українською мовою, вони можуть сприймати значно більше інформації в Криму. Так само і щодо відкритості освітнього простору, тому що, навчаючись в українських вузах, можна повністю попадати по всі європейські програми, там Еразмус, інші програми, і в рамках академічної мобільності навчатися також частину, там семестр якийсь, наприклад, в європейських вузах. Ну і взагалі українська мова – це мовний простір, це і простір країни спільний насамперед, так? Чи робиться достатньо? Ну, зараз дійсно є дистанційні курси, потрібно, очевидно, більше їх пропагувати в мережі, так? Можливо, вдосконалювати ці курси, щоб люди могли навчатись по інтернету. Я не думаю, що можна ефективно проводити курси на окупованій території безпосередньо, тому що, безумовно, це наражатиметься на репресії, да? Так само, як, скажімо, Балуха, який вивісив український прапор, посадили за те, що він нібито зберігав зброю, так? Так само і у людей, які організують якісь українські школи, неминуче знайдуть зброю, чи наркотики, чи щось інше. Ми ж розуміємо, як це окупанти можуть робити. Тому все-таки безпечніше і надійніше це робити по інтернету, доступність інтернету є зараз так. А також, звичайно, максимально пропагувати вступ в українські виші, так, за спрощеною системою, і, відповідно, інтеграцію молоді і дітей в український освітній і культурний простір. Хорошо, сейчас в адрес Украины звучат много, в том числе, обвинений, да, относительно нашего языкового закона. Вот недавно Конституционный суд решил, что закон Кивалова-Колесниченко, собственно, был принят в неконституційний спосіб и, соответственно, не может быть действующим законом. Да, то есть там даже рассматривались не положение самого закона, а тот способ, да, тот метод, которым его принимали тогда. На початку навіть вашого сюжету було навіть така маріонетка московська, як Литвин, коли приймали цей закон, робив вигляд, що він там відставку подає. Наскільки некрасиво, наскільки брутально було те, що вони витворяли, приймаючи цей закон. Ну, хорошо. По отношению к Украине идут претензии со стороны Венгрии, со стороны Польши и, естественно, со стороны России. Насколько претензии других соседних стран могут повлиять на версию украинского, я не знаю, там, закона о государственных языках, о распространении или там поддержке языков национальных меньшинств, вообще на языковую политику? По-перше, я не чув про претензії Польщі. Польща не має, наскільки я знаю, нічого проти наших Румунія, законів. Да. Є претензії деякі Румунії і особливо агресивна політика Угорщини стосовно, наприклад, закону про освіту. Але ми знаємо, що Україна звернулася в Венеційську комісію після прийняття закону про освіту. Венеційська комісія чітко сказала, що права угорської меншини ніяким чином, так же як і румунської, не порушуються і не потрібно змінювати цю статтю освітнього закону. Я хочу нагадати ще раз, що це Україна звернулася в Венеційську комісію і отримала для себе прийнятний висновок. Угорщина, на жаль, нам треба просто змиритися з тим, що Угорщина проводить агресивну політику щодо мови і освіти всіх сусідів. Вони з такими нападками постійно атакують Румунію, Словаччину, інші країни. Вони, а про Росію ми взагалі говорити не будемо, тому що, як я вже сказав, що Росія просто не хоче, щоб ми існували як народ, відповідно, щоб була наша мова, наша культура, наша взагалі держава. Тому стосовно подальших кроків в мовній політиці, так, закон Ківалова-Колесніченка визнаний неконституційним, це не дивно. Де, до речі, зараз Ківалов і особливо де Колесніченко? Колесніченко, який був російським агентом, він легалізувався і живе на російській території як російський громадянин і займається далі своєю антиукраїнською діяльністю. Так? Тому я би взагалі називав це законом Путіна-Януковича. От Ківалова-Колесніченко – це просто інструменти для прийняття цього Це був русифікаторський закон, який для того був, щоб створити проблеми для української мови в Україні. От він
визнаний неконституційним, тому що там голосували руками, ногами люди, які були за кордоном, з бійками і так далі. Звичайно, це було грубе порушення процедури, бо в нормальний спосіб, навіть за часів Януковича, не було ніяких шансів прийняти такий антиукраїнський закон. Тепер утворився правовий вакуум, тому що Конституція зобов'язує державу утверджувати українську мову на всій території, в усіх сферах суспільного життя і робити це законом. Тому, на мою думку, потрібно відійти від практики, коли, як в законі Ківалова-Колесніченка, або як перед цим в законі про мови в УССР, приймати закон про всі мови одразу. Знаєте, і тоді суперечка, якої мови більше, якої менше, хто кого утискає. Нам треба йти європейським шляхом. Як в усіх багатьох європейських країнах існує закон про державну мову чи офіційну мову. У Франції, там, в Польщі, в Латвії. Закон про мову. І тому у нас також розроблений є і зареєстрований в парламенті, і підтриманий комітетом з питань культури вже законопроект номер 5670-Д. Д – це значить допрацьований, тобто він уже пройшов до опрацювання комітетом і врахував положення інших законопроєктів. Це закон про державну мову, який гарантує застосування право людей на отримання інформації, послуг державною мовою. А разом з тим права меншин, вони захищаються законом про національні меншини, можна додатково якось виписати їхній захист. То есть нужно, по-вашему, просто разделить историю закона о государственном языке и закона, который, или и законодательства, которое бы поддерживало языки національних меншин. Ситуація така, що міжнародними конвенціями, які є частиною нашого законодавства, а також законом про національні меншини, вже захищені права меншин на належному рівні, а по суті зараз не захищена, як і при законі Ківалова-Колесніченка, так і зараз при правовому цьому вакуумі не захищена державна мова. Тому необхідно чим швидше прийняти законопроект про державну мову в парламенті и, відповідно, врегулювати цю ситуацию. Спасибо большое. Тарас Шамайда, координатор движения «Простір свободы», был у нас в студии сегодня. Напоминаю вам, уважаемые радиослушатели, это радио Крым Реалии. Меня зовут Павел Новиков. Я с вами еще в ближайшие полчаса, но сейчас у нас пауза и новости.